Солотвинський ЦНАП надає понад 400 послуг, як територіальних, так і екстериторіальних. Найпопулярнішими серед яких є обмін посвідчення водія, реєстрація транспортного засобу та оформлення паспорту громадянина України. Найпопулярніше – це оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, оформлення паспорта громадянина України в формі ID-картки, ну і зараз обмін посвідчення водія. Ну також соціальні послуги, вони завжди популярністю користуються, нерухомість. Для того, аби отримати, до прикладу, паспорт громадянина України та паспорт для виїзду за кордон, необхідно всього декілька документів. Саме більше паспортів, як звертаються до нас, це для виїзду за кордон. Для оформлення паспорта для виїзду за кордон потрібно ідентифікаційний код, паспорт громадянина України і квитанцію про оплату. Якщо дитині оформляють, і свідоцтво про народження, і паспорт офіційного представника – це батька або матері. Терміновий паспорт до 3 тижнів, а не терміновий – до 2 місяців. Аби зробити надання послуг доступнішими для громадян, які отримують їх у відділенні, на територію центру розмістили QR-коди з посиланням, де відвідувачі сканують його та мають можливість отримати послугу онлайн. Зараз в ЦНАП є NFC-мітки, тобто навіть якщо чи вихідний людина прийшла, але ну не може потрапити в приміщення, спокійно сканує NFC-мітку, заходить на наш сайт, ознайомлюється із переліком послуг і навіть є така можливість перевірити наявність готових документів. Цифровізація послуг дозволяє працівникам обслуговувати більшу кількість громадян та надавати необхідні консультації зручно та швидко. Ми робили зручно як для мешканців нашої громади і сусідніх, так і для себе, тому що навіть у вихідний, коли приходять до нас, то починають телефонувати. А коли ви працюєте, чи у вас вихідний, а які послуги ви надаєте, а тут навіть якщо у вихідний, сайт не шукаєте, NFC-мітку скануєте, вас автоматично перекидає на наш сайт і на послуги. Впроваджують у Солотвинському ЦНАПі і нову послугу реєстрації транспортних засобів з можливістю обрати індивідуальний номерний знак. Вже зовсім скоро вона стане доступною для громадян. Ми маємо можливість таку адміністративну послугу надавати. Ми можемо реєструвати, але виключно нові автомобілі. Насправді вже головний сервісний центр, ми до них зверталися з офіційним листом, вже працює над тим, щоб програмний продукт вдосконалити і ми мали змогу приймати.